Активні команди, класні, талановиті. Наша любима команда на Лабутенах. І для нашого міста це свято. З задоволенням дивимося Лігу сміху, з задоволенням очікуємо чергову Лігу сміху. Ну, сьогодні обіцяють, що буде фурор. Рівень самої підготовки, організації такого заходу був настільки високий, що можу констатувати, що навіть Ліга сміху українського зразка дещо в певних моментах навіть відстає від того, що я побачив сьогодні тоді в Золотоноші. Такий захід на сьогоднішній день, мабуть, є тою розрадою, бо у негативу в нашому житті аж через верх. Але я знаю одне, ми будемо вступати в зговор до
олігархічними кланами. Дорогая ви моя, я давно вже не в тому возрасті, щоб з олігархами писав на каталізатор. І вступати до нас. А не прибідняйся, що ти говориш? Тим більше вступати до ними зговор. Попал в аварию, маман. Сонечка, ты сен? С тобой все хорошо? Да, маман, но с меня требует...
мамочка, успокойся. Не делайте маме беременную голову. Ты таки, наверное, я забыл. Чи то у мамы красный пояс по карате. А как это, мамон? Круче мамы гози только яйца, Сёмочка. Пошли и разберемся с этими нехорошими людьми. Это он, где Бог? Ну ты говоришь от Магдариня. Где Бог? Я сказал громче, скажи. Где Бог? Знаете, каждый еврей знает, что если такие проблемы можно решить за деньги, это не проблема, это расходы. Так и каждый спортсмен знает, что если проблему можно решить кулаками, это не проблема, это махач. Ну, Юрій Григорович, ви розумієте, ви ж наш тренер, ви хотіли, щоб ми вас припідносили, ми отворили. Так ви заслужіть це, покажіть, що ви можете, Юрій Григорович. Вася, я зараз покажу. Юрій Григорович, не треба? Треба, Вася, треба. Вибачте, перехвилювався. А це ще що таке? Тренерська курточка. Заслужили. Юрійович, мені кажеться, мені треба буде робити операцію. Ай! Так, тобі точно треба буде робити операцію на грудки. А я ходити після цього зможу? Зможеш. Під себе. Діло царства неухоженное. Блін, а хто тут перед нами був? Блін, а ну наберіть мені трояна. Прийшлось парки убирать, центр города облагораживать, фонтаны открывать, елки рубить, плитку около магазинов стелить, чорнобривці в городе садить. А еще в Лигу смеха играть, волейболом заниматься, да на велосипеде кататься, целый день как белка в колесе кувыркаться. А к вечеру, к Виталию, вся честная компания собирается. Царь, очень приятно. Первой постучала Светочка-судья.
тебе хорошие новости принесла. Вчера, когда в церковном хоре пела, душой с образованием, культурой к ангелам летела. Ой, может приземлиться, свет тебе пора. Вот на земле нас ждут великие дела. Что с образованием, с культурой? Ну... Что ты, Света, ну да ну? Я из них баранки гну. Смотри, сколько нагнула. Вечереет, гости все сидят, в двери снова постучали. Скоро вызывали? Ну, голубчики, давай лечиться. Что опять? Мы Виталий лекарь из больницы. Довольно тебе с реорганизацией томиться. Отрежь нас от района раз и навсегда. Иначе денег не поделим ни в конца. Семейный доктор Айболит на консультацию к Антоновой спешит. Она ж теперь под дельку, извините, в Марии сидит. Доктор, у больной уедной газы! Срочно всем одеть противогазы! Батюшки, старался бы дыхание сперло! Быстрее проносите его горло! Помогите! Мне кажется, что с вами нам слышно. Коварные мстительные растения, особенно новогодние. Я это точно знаю и даже пословицу придумал. Тот, кто елки обижает, тот в Ростов переезжает. Роберт, а вырезки можно? Ну, березы, они ведь русские. Березы можно. Дякую, дякую, пане Яленковичу. Але можу вас запевнити. В нашому місті набагато простіше боротися з зайвими ялинками, ніж зайвими пам'ятниками. Юрій Володимирович, ваші пропозиції. Секундочку. Торіме. Интеримо хаджапаре Торіме. Нічого не розумію. А 100 років тому у Ніжу все получилось. Ну що ти його то говориш? Де ти і де Ніжу? Зрівняла харківську колонію із національною спілкою журналістів. Батрюка отака. Якщо одним словом, то просто супер. Дуже навіть ну не можна сказати, що це така провінційна якась команда, команди Ліги сміху. Навіть і акторська гра досить висока. І взагалі піднімають питання такі, які у нас в місті, мабуть, треба їх трошки ворушити. Завдяки таким заходам у нашому місті люди об'єднуються, ви розумієте. І в зв'язку з такою ситуацією в Україні повинно бути якомога більше таких заходів, коли люди можуть прийти і відволіктися від проблем в країні.